Понад 25 років співпраці, десяток кредитних угод. Мільярди доларів від Міжнародного валютного фонду допомагали Україні втримати економіку на плаву. Але бувало по-різному. Були періоди, коли в нас не було потреби в грошах МВФ. З 2005 по 2008 рік до світової кризи. Так само були періоди, коли гроші МВФ нам насправді були потрібні, але було небажання співпрацювати з МВФ. Це насамперед стосується періоду президентства Януковича. Про нову програму від фонду домовлятися почали ще торік. Процес затягнувся, бо виконувати умови МВФ, а саме відкрити ринок землі та ухвалити закон про банки, українська влада не квапилася. Все, що є в програмі МВФ, вигідно саме Україні. У МВФ нема власних інтересів взагалі. МВФ – це організація, яка створена для того, щоб у світі не було криз. І щоб витягувати такі країни-двіжники, як Україна, з кризового стану. Підігнав політиків коронавірус. Через пандемію COVID-19 та економічну кризу президент не раз навідувався до сесійної зали. Дефолту не хотів, тому депутатів просив підтримати такі потрібні для траншу закони. Я звертаюсь до вас з повагою, хочу, щоб ви підтримали. Останню умову МВФ ухвалення закону про банки, який ще називають антиколомойським, виконали у травні. Зрештою, домовитися вдається, хоча й програму кредиту змінюють. Україна отримає 5 мільярдів на півтора року. Рада директорів Міжнародного валютного фонду планує затвердити 18-місячну програму «Стендбай» на 5 мільярдів доларів на засіданні 9 червня. Одразу після ухвалення позитивного рішення – меморандум буде оприлюднений. Офіційного тексту ще немає, а от чернетка меморандуму вже кілька днів шириться інтернетом. У ньому ще з десяток вимог від фонду. Прозорість роботи державних банків та державних підприємств. Незалежний антимонопольний комітет. Це реформа митниці і податкової. Це збереження принципу «гроші ходять за пацієнтом» в галузі медицини, приведення ціни на газ для населення до ринкового рівня. За словами урядовців, вартість блакитного палива не зросте, а навпаки, платитимемо менше. Відповідно до цих умов, на опалений сезон ціна буде знижена. Не міняється і курс гривні. Попри коронакризу, Нацбанку вдалося втримати українську валюту від падіння. Урядові прогнози щодо девальвації гривні там до 30 гривень за долар, вони не справджуються, і гривня є досить сильною. Чи зміниться щось для українця? В перспективі ми нічого, да, але якщо б ми це не отримали, оце б дуже сильно все змінило для українців. Перший транш, майже 2 мільярди, чекають уже через кілька днів. Гроші одразу зайдуть у бюджет. Ними Україна лататиме цьогорічну діру у кошторисі на 300 мільярдів гривень. А ще ці кошти, вони підуть в тому числі на виплату пенсій, на виплату заробітних плат, на виплату лікарям заробітних плат. Якщо програма є підтвердженою, то це означає, що як мінімум на найближчі місяці ми маємо гарантовану фінансову стабільність, а стабільність на валютному ринку. Решту грошей Україні МВФ обіцяє надати у два етапи. Процес затягнеться до наступного року. Однак, чи надійдуть вони, залежить від українського уряду. Нам потрібно один раз виконати програму МВФ. Але ми жодного разу від А до Я це не зробили. Ми постійно недоотримували фінансування, недоотримували транші, тому що немає політичної волі робити всі реформи. Тим часом у Національному банку тижневий режим тиші, бо вже у четвер правління регулятора визначить, якою буде подальша облікова ставка. На її формування вплине і транш від МВФ, який країна може отримати за день до засідання. Ірина Сисак, Олексій Іванченко, 5 канал.